9 листопада в Україні відзначають День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Наша культура – одна з небагатьох в світі, яка змогла вистояти під натиском ворожих заборон і зберегти свою самобутність. Працівники будинків культури, аматорських колективів та театрів роблять все, аби зберегти народні традиції та надалі популяризувати українську культуру. З нами на зв'язку Катерина Пархомчук, директорка структурного підрозділу Центру культури та дозвілля Калинівської міської ради Корделівського сільського будинку культури. Мої вітання, пані Катерино. Доброго дня, щиро рада вас чути. Розкажіть, наскільки важливо сьогодні популяризувати культуру, зважаючи на те, що в нашій країні йде війна? Ну, перш за все, хочеться сказати, що нація, як немає мови, немає традицій, немає обрядів ніяких, то мені здається, що це не нація. А так як ми є зберігачі цієї традиції, цих самих, так само обрядів, так само нашої культурної спадщини, ми повинні її популяризувати зараз, так як ніхто. Тому що зараз ворог знищує нас як націю, знищує нас як народ, а якщо в нас немає цієї культури і ми не є тим оберегом нашого надбання, те, що наші предки все життя зберігали, несли нам і доносили до нас, то ми, як працівники культури, мусимо його донести до наших зараз діток, до нашого народу. Все вірно. Дякую. Розкажіть, а що об'єднує вас у ці складні часи і якою є ваша діяльність саме зараз? Чим ви займаєтесь? Так, всі заклади культури, ми перш за все працюємо на нашу з вами перемогу. Ми багато концертів благодійних проводимо, багато беремо участь у благодійних концертах. Всі заходи, які в нас проходять, всі є благодійні. Наші кошти ми купляємо парафін і виготовляємо свічки. В тому році ми дуже багато, більше тисячі ми заляли свічок, передали нашим захисникам. Так само в цьому році ми вже провели благодійні концерти, ми зібрали гроші і знову будемо ляти свічки нашим захисникам. Також ми провели благодійно, у нас був фестиваль благодійний на Трійцю, це наша оберегова традиція, у нас була фестиваль, перший ми провели, на який ми зібрали кошти. І ці кошти ми передали нашій військовій частині, де ми закупили на нашу частину генератор. Також плетемо сітки, закупляємо сіток, плетемо своїми силами, буває. Працюємо тільки на нашу перемогу, найшвидше. А скажіть, я розумію, що у вас є, якщо концертна діяльність, то є солісти, є певні якісь групи, є колективи. А хто приходить співати, хто в цих колективах? У нас є два народних колективи, в яких один колектив народний хоровий гурт «Співоча родина». Там зібрано дуже багато різних професій. У нас є і ветлікар, у нас є і пожежники, у нас є вчителі, у нас є пенсіонери, у нас є приватні підприємці. Такий в нас колектив. Другий колектив народний в нас є «Чарівниці», народний ансамбль української пісні. Також вчителі, також практично вчителі в нас в цьому колективі. Всіх об'єднує творчість і пісня. А скажіть, а чи приєднується молодь до концертів, до ось такої діяльності на підтримку Збройних сил України, до вашої волонтерської діяльності і творчої, звісно? Звичайно, останній у нас був концерт, благодійний концерт, присвячений Дню села. У нас брали участь дітки, дитячий садочок було, у нас багато було наших маленьких учасників, була школа задіяна, було також дуже багато учасників, ведучі в нас школи були. Молодь, танцювальні колективи у нас теж молодь. Ми всіма силами, якими в нас є, ми задіюємо їх,
Всі наші заходи, які проходять, всі не проходять без задіяння наших молодших учасників завжди. Війна і не завжди, напевно, ось так охоче співається, але все-таки що об'єднує таких різних людей за професією, за віком? Так, як говорили, пісня – наш генетичний код. У нас воно закладено ще з нашого, певно, ще, як казали, в утробі. Погане слово, але десь там ще всередині в нас вже було закладено, що ми народжуємося, і це наш код, який закладений ще в матері всередині. Так і ми його, як колись мами співали, бабушки співали, бабусі співали, мами співали нам, колискові, всі співали. Так і воно закладено десь в нас, в українському народі, закладено це ще в генетичний код нашої нації. Дякую вам щиро, пані Катерино, дякую щиро, і хай руки не опускаються навіть найтемніші часи, хай допомагає вам пісня збирати кошти, допомагати нашим захисникам, і принагідно, звісно, вітаю вас і ваші колективи, всіх тих, хто долучається до творчого слова, майстрів народного мистецтва, всіх працівників культури, звісно, і з професійним святом. І нагадую нашим глядачам, що з нами на зв'язку була Катерина Пархомчук, директорка структурного підрозділу Центру культури та дозвілля Калинівської міської ради Корделівського сільського будинку культури.